Зрештою, ми зустрічаємо наступну команду, яка називається «Дятловс». Команда «Дятловс». Ось він, гігантський, пенопластово-фанерний київський дятел, спеціально виведений для Red Bull Flugtag. Метрів. Це сьогоднішній рекорд серед дятлів. За креативну селекцію птаха 40 балів. За шоу, щось я його не помітив, 34 бали. Наступна команда передостання у заліку. Команда, яка називається Чумак Airlines. Хвилинка реклами на новому каналі. Чумак Airlines представляють супершвидкісні доставки солі завдяки своєму літальному супервозу. Він вмісткий, дерев'яний, обладнаний мішками на колесах. І головне, у нього є великі міцні крила. А також два вгодованих бичка для турбоприскорення. Національна тема – це завжди добре. Давай, тягни її сюди! Команда Чумак Airlines! 3, 2, 1! Підключні обласки! Полетів! Та де там? На жаль, лише 7 метрів. Треба було заздалегідь ціль сплавити. Теж мені комерсанти. За вгодованих турбобичків 47 балів від нашого журі та 45 балів за красивий танок та червоні шаровари. Щось дуже величезне виїжджає зараз на рампу. Як мінімум, воно дуже грандіозно і красиво виглядає. Я знаю, що ця команда називається «Синяки». Команда «Синяки». Увага всім фанатам Джеймса Камерона. Зауважте, це не офіційний проморолік фільму «Аватар». Це перший Red Bull Flugtag на новому каналі. Синяки настільки прониклися фільмом, що вирішили прямо зараз відлетіти на Ельву. А для розгону обрали нашу злітну смугу. Ну, щасливо, хлопці! Здається, щось пішло не за планом. Міфічний турук не в тонусі. 7 метрів не тягне на міжпланетну подорож. 46 балів від журі за жовто-сині кольори та 45 балів за гімнастичні вправи. Багатообіцяюча спроба синяків втекти на іншу планету поставила фінальну крапку в третій частині наших шалених змагань. Слово членам журі, які зараз підраховують бали для визначення переможців. П'єдесталу Red Bull Flugtag посіла команда «Пінгвіни Київського зоопарку». Давайте подивимось повтор їх чудового 12-метрового польоту. Чудово! Друге місце. Летюча авіасокира з Харкова. Та її неймовірний, абсолютно нереальний 22-метровий політ над водами Русанівського каналу. І нарешті переможець першого Red Bull Flugtag в Україні. Вітайте! Кузькіна Ма! Як на справжніх гонках сьогодні.